раді вітати вас на мальовничій гуцульській землі, де з року в рік триває справжня казка. Сьогодні ми вже святкуємо 8-й районний фестиваль «Новорічно-різдвяна іграшка». З чим ми вітаємо вас сьогодні? Друтика один получив, два получив, три. Хто подарок получив, праву руку до гори. Ой, я бачу, тут багато чемних. А хто получив? Хто сказав Святому Миколаю чарівне слово? Яке чарівне слово треба сказати? Дякую. Дякую. А хто добре, зараз вже десь там їде, ось уже наближається сани наші. Кричимо, бо він їде на педалі. Бачите, може він минає нас, а ну давайте швидко кричимо ще. Давайте разом. Миколаю! Добре, а всі кричимо, ми будемо їхати вже колаю. Люблять всі тебе і знають, тож дозволь тебе вітати із твоїм любим святом. Зараз, дітки, ми будемо зустрічати Святого Миколая. Давайте, поки наші артисти готуються, Миколай не почув. Дякую. Слава Ісусу Христу! Замело снігами у Карпатах плай. Горами і долами ходить Миколай. Двигає папунки в сніговій імлі. Дідових дарунків діти ждуть малі. Цей особливий, зимовий, святковий час. Я вітаю вас, дорогі учасники і гості 8-го районного фестивалю «Новорічно-різдвяна іграшка». Тут, в еколого-просвітницькому центрі маєток Святого Миколая. Вокальний ансамбль Яблонівського центру дитячої творчості Яблонівської об'єднаної територіальної громади з колядкою «Ангели в небі». Давайте під оплески, де є Яворів? Яблонів. Ви там не замерзли ще? Є, добре. Давайте гріємося разом, танцюємо. Коляд, коляд, коляди, я у батька один. Мене батько пішла, ту паски дістав. Маю довгий мішок, то візьми пиріжок. Маю ще два мішки, то візьми папушки. Маю добрий гаманець, то візьму ще й гривенець. Там містяться ще й доляри, тільки дайте все до пани. Як багато вколядую, всю родину нагодую, то ще дзвенько подавай. А хто щедро пригощає, тих Господь не забуває. Усе кінець, Христос рождає. Мікрофон. Thank you.
До Святого Миколая молитву складаю про подарунки святкові його по.
Здоров'я, успіхів. Які у вас номер? Учіться добре, працюйте, допомагайте батькам, дідусям. Відразу вийти. Далеко? Наліво тут. Я перепрошую. Дивіться в кадр. До Святого Миколая молитву складаю про подарунки святкові, його